Зі словами «реальні кошти реальним споживачам», голови Краматорських ОСББ записали відеозвернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Таким чином ще 30 людей долучилися до всеукраїнської акції проти змін у законодавстві щодо субсидій. Зараз у Краматорську створено 47 ОСББ, серед них дві асоціації. Виходячи з викладеного, вимагаємо: перше – дати доручення Мінфіну, Мінрегіону, Мінсоцполітики відшкодувати ОСББ, ЖБК та надавачам послуг на їхні поточні рахунки заборгованість, зададені у 2017 році громадянам пільги та субсидії станом на 1.01.2018 року без відкриття нових спецрахунків та подання нових реєстрів. Що це тягне за собою? Це тягне в першу чергу податки на прибуток. Зараз ми отримуємо, здаємо в оренду нежитлові приміщення, здаємо, у нас, извините, совместні договори у нас з інтернет-провайдерами, ми отримуємо ці гроші, відносимо їх в ремонтний фонд, а тоді ми вимушені будемо, це не вважається прибилью нашою, а тоді ми будемо вимушені платити налог на прибиль. Для нас навіть 1000 гривень – це теж гроші, але це буде набагато більше. Ми долучилися до акції, тому що нам, якщо всім будинкам дуже важко, то гуртожитком це буде надто важко, тому що у всіх особові рахунки відкриті, а в нас не відкриті ні на воду, ні на електроенергію. Тому ми повинні за це все заплатити одним рахунком спільним, загальним організаціям. А якщо ми візьмемо на себе другу дію управління, це ми будемо поставляти услуги, то ми будемо платити податки. А чому саме виконком?